Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні у Збройних силах відзначається День морської піхоти України. Як у 2014-му, так і сьогодні у важких боях морська піхота підтверджує свій девіз «Вірний завжди». Для вас будь-яке надскладне завдання – це виклик, який ви завжди готові прийняти. Кожен морський піхотинець – це взірець для наслідування та справжній професіонал своєї справи. У цей нелегкий час ви виконуєте поставлені завдання, не зважаючи на будь-які труднощі. І я вдячний за те, що в Україні є такі воїни, як ви. З Днем морської піхоти, разом до перемоги, слава Україні!